критерії в цьому списку і жодних проблем не бачу. Це є абсолютно дивний список. От, і дивний він тим, що багато тих людей, які б там мали бути, наприклад, там Ахметов, Льовочкін, там інші, ну їх просто там немає. І так само, як і компанії, тому що там і проти бізнесменів, і проти політиків санкції введені. Ну, наприклад, там Рошен компанія, чи там Венська кузня, чи щось інше, також немає. От, тому ну, такий собі список, знаєте, досить дивний і з досить дивними з досить дивною логікою складений. А так жодних інших взагалі проблем немає з цим. Юрію, а тут ви говорите, мають бути Льовочкін, Ахметов і так далі. А чого мають? Чого вони там мають бути, на вашу думку? Я говорю про те, що якщо ми говоримо про санкції, то певні є люди, які сьогодні відіграють важливу роль в економіці, в політиці, так звані олігархи, яких там просто немає. От. І ці санкції складені таким чином, що якраз видно, які з цих олігархів вони дорогі, мабуть, Росії. Не думаєте, що цей список з більш ніж 300 осіб і трошки менше компаній, це абсолютно політичний список, розрахований він на попередження для українських політиків, саме відсутність олігархів, яких ви, прізвища яких ви зазначили, очільника країни Петра Порошенка, до речі, в Росії прокоментували відсутність Порошенка в цьому списку, і так далі. Це таке попередження перед виборами, або, знаєте, такий шанс від Російської Федерації. Як от з цієї точки зору бути? Я не знаю, яке це попередження перед виборами, але це просто говорить красномовно про багато деяких речей з одного боку, а з іншого боку, для мене також дуже велика несподіванка, там, наприклад, наявність Тимочка, по якому маса питань, і я думаю, що це певні речі, які навпаки використовуються для того, щоб таких як Сьомочка. Сьомочка, навпаки, подати як людину, проти якої начебто якісь претензії з боку Росії. Хоча його всі родичі, як інформацію, яку ми отримали від журналістів і розглядали на комітеті, є взагалі громадянами Російської Федерації, мають там активи, мають там бізнес і все інше. Тому я думаю, що різні з різних причин там певні люди вказані по-різному. От, але одне зрозуміло, що абсолютно ніяких проблем не будуть мати ті компанії тих людей, олігархів чи точно президента, які